інтереси середовища, зокрема, сфери культури, зокрема, з інформаційної сфери, так само були враховані. Тобто всі мої пропозиції були враховані і по закупівлі книжок україномовних для бібліотек Сходу, і пропозиції по збільшенню суспільного мовлення, і пропозиції по збільшенню коштів, виділених на кіно. Всі вони були враховані урядом, і в нас є шанс почати знімати українське кіно. Ми вчора дивилися «Кіборги». Такі фільми, такі воєнні епопеї, вони критично важливі сьогодні для країни. Чесні, творчі, талановиті. Це не російський агітпром. Це те, що ми спроможні продукувати самі. І з такими коштами ми, в принципі, спроможні будемо створювати дуже багато речей, пов'язаних з національною ідентичністю.